Довгоочікувана аніме-адаптація «Бензопили» вийшла. Так, в аніме, що руйнує кліше, є чимало нюансів, про які я детально розповім в наступному відео. Одне кліше «Бензопила» точно руйнує – це ендінг в кожній серії. Не пригадую подібного випадку. Ну і сьогодні я представлю тобі мій топ ендінгів. Насправді, я думав, що перший до цього додумався, але це далеко не так. Кожний ендінг містить музику з авторськими правами, тому мені потрібно нарізати музику, але я напишу вам назву кожної, щоб у випадку, коли вам сподобалась пісня, ви б могли її легко знайти. А так, погнали. Дванадцяте місце. Як би це іронічно не було, на останньому місці перший ендінг. Просто нарізка моментів з цієї самої першої серії, було декілька ексклюзивних кадрів. Музика непогана, але далеко до ідеалу. В цілому, доволі простий ендінг на завершення серії. 11 місце. На 11 місці я розташував найнезвичайніший 9 ендінг. Незвично в ній не музика, яка для мене особисто середня, а сам такий мінімалістичний кліп. Кров хлеще, кішка пливе, багато крові, дві кішки. Плавна анімація, але цього зовсім недостатньо. Ну і в кінці є пару красивих кадрів Макіми, де вона використовує свою силу і ось так складає руки. Череп, ну і все. В цілому мальовка схожа на анімацію манги з тіктоку. 10 місце, другий ендінг. З мальовкою популярних для кей-поп кліпів і з такою ж музикою. Але я можу помилятись. Показали Денджі, Павер, Макіму, Акі. Відомий на той час персонажів. Приємна мальовка, палітра кольорів. Ну і більше нічого додати. Якщо чесно, цей ендінг більше підходить на опенінг. Тому тільки 10 місце. 9 місце, 6 ендінг. Також схожий на фан-анімацію. Ну, така пішла мода на ці ендінги, ти просто не розумієш. Для мене музика простувата, є момент безконечних східців, що це ще не раз появиться. Він є ще в 8 ендінгу, можливо, це якийсь символ, значення якого я не зрозумів. Сам візуал однотипний і повільний. 8 місце, 11 ендінг. Мапи вирішили, що нам мало 3D в самому аніме, тому вирішили додати їх в чорно-білий ендінг. Такий відеоряд більше підходить на трейлер Genshin Impact. Музика не сподобалась від слова зовсім. Було пару крутих ефектів, яких вистачило тільки на 8 місце. 7 місце, 10 ендінг. Драйвова музика, оцінюю як вище середнього, напевно найменш затратний щодо часу і грошей ендінг, знято на камеру, а згодом додано ефекту виділення контурів об'єкту, щоб здавалося як аніме. Прикольно, але на 1-2 рази. 6 місце, 4 ендінг. Знову візуал фан-анімації, про музику навіть не знаю, можливо, якщо більше послухати, то сподобається. Є моменти, які нагадують мені магічну битву, якщо б цей ендінг дивилась людина зовсім незнайома з Бензопилою, а таких, напевно, вже немає. То вона подумає, що це ендінг аніме в жанрі комедія. Але я цим його не засуджую, з таких комедійних моментів і складається Бензопила. 5 місце, другий ендінг. В цілому непогано, але не моє. Такі ендінги зовсім не у новинку. 4 місце, 8 ендінг. Зразу поспішу і скажу за музику, а не візуал. Музика шикарна. Для мене на другому місці з ендінгів цього списку. Послухавши 10 секунд, в моїй голові появився образ Гуля. Адже виконавець цієї музики є виконавцем одної з найбільш відомих опенінгів аніме-індустрії. Проблема у візуалі. Було декілька крутих моментів, але зазвичай слайд-шоу, хоча красиве. Так, 8 ендінг мав можливість отримати вище місце. Набагато вище. Третє місце, 7 ендінг. Значно виділяється своїм візуалом ретро-гри. Гри з елементами еті-героїнь. Куди ж без них, в аніме ж їх так мало. Улюблений момент – акцентування уваги на гліч-блювоті під прекрасний приспів. Цей момент мені дуже запам'ятався, як і Денджі. Ну і кінцевий кадр доволі атмосферний, хоч бери і на заставку робочого стола став. Друге місце, 5 ендінг. Один із найкращих по візуалу і символізму. Зроду нічого не зрозумів, але дуже інтересно. І якийсь куб, і кінь в туалеті біжить. Таку б анімаціям коням для 7-ї частини Джоджо. Згодом поні, меха кінь, повний безлад, повний артхаус. Музика непогана, а так більше нічого з цього не зрозумів. Ну і перше місце. Ви вже здогадались, ви вже зрозуміли, якого ендінгу не було. Правильно, третій ендінг.
найкращий ендінг з музикою групи, що робила опенінг і для зошита смерті. Ця музика ідеально підходить під бензопилу, як і сам відеоряд. Кров, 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 все крехтить, літає. Таким я чекав і представляв аніме. Улюблений момент з ендінгу – це брейкор і жіночий вокал на фоні з Макімою у вигляді богині. Ну і не тільки мені одному цей ендінг сподобався, серед інших саме третій є найпопулярнішим. Одним словом, додав цей чудовий трек у плейлист, буду слухати на репіті. Який ендінг для вас є найсильнішим, найкращим, найулюбленішим, напишіть в коментарях. Ну а з вами був 66xcry і бувайте.